Близько 300 баскетболістів отримали сучасне місце для занять спорту. В Ужгороді офіційно відкрили баскетбольний майданчик. На відкриття завітали представники Ужгородської міської ради, місцеві депутати та співавтори проекту, який реалізовано в рамках бюджету громадської ініціативи. Сьогодні ми офіційно відкрили дитячий баскетбольний майданчик на вулиці Бестужева. Це проект громадської ініціативи, який був вже фактично збудований ще в кінці минулого року, але зважаючи, що вже були такі складні погодні умови, пандемія, і фактично ми чекали погожих днів, щоб це відкрити. Проект подали 2018 року. Планували завершення будівництва ще навесні 2019-го. Проте відкриття баскетбольного майданчику значно затримали. Однак ужгородці неабияк чекали нової локації для активних занять спортом. Сьогодні ми бачимо, до речі, наскільки він є популярним, тому що щодня сюди приходять, чи ти бачиш будь-яких дітей, не тільки дітей, які займаються баскетболом. Це дуже класно, тому що це, можливо, альтернатива гаджетам, це здоровий спосіб життя, особливо зараз у наш коронавірусний час, це надзвичайно актуально. На баскетбольному майданчику мають змогу тренуватись всі охочі. Також тут займатиметься команда юних ужгородських баскетболістів, яка нещодавно посіла третє місце у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. Ми бачимо, що тут займаються десятки дітей баскетболом. Неважливо, яким видом спорту взагалі будуть тут дітки займатися. Важливо, що вони займаються спортом, що вони будуть здорові, що вони будуть щасливі, що вони будуть вести активний спосіб життя. Як розповів співавтор проекту, такі місця для тренувань були його дитячою мрією. А тепер його вихованці мають сучасний майданчик, де можуть вдосконалювати свої вміння. Користь цього майданчика в тому, що літом ми дійсно можемо займатися, не просити там у когось дозволу, ще щось спокійно прийшли, позаймалися. І я як своєю командою з цими хлопчиками 9-10 рік, і з меншими, і щоб цей вид спорту, як насправді як баскетбол, щоб він був доступний. Насправді він є дефіцитний, і мало хто його про це знає. У рамках проекту громадської ініціативи в Ужгороді планують збудувати ще два баскетбольні майданчики.